Незважаючи на вкрай загрозливий стан в Україні, владні інституції продовжують працювати та забезпечувати функціонування нашої держави. Верховна Рада працює та засвідчує єдність у прийнятті важливих рішень для життя України в умовах війни. Депутати від фракції «Рідне Закарпаття» діляться результатами плідної роботи під час пленарного засідання, що відбулося вчора, 14 квітня. Відтак, рішенням РНБО було призупинено діяльність колаборантської фракції ОПЗЖ у Верховній Раді України. А війну Росії проти України визнали геноцидом українського народу та заборонили символи Z і V як символи фашистської агресії. Підтримано звернення до урядів та парламентів іноземних країн щодо визнання вчинення РФ геноциду в Україні. Проєктом закону номер 7272 розширили перелік осіб, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, серед освітян та здобувачів освіти. Прийняли рішення про забезпечення оперативного залучення грантів від міжнародних партнерів до загального фонду держбюджету. А також парламентарі звернулися до Міжнародного олімпійського комітету з проханням клопотати до спортивних федерацій світу з ініціативою про довічну дискваліфікацію спортсменів, які підтримали вторгнення Росії в Україну. Прийняли також необхідний документ номер 7201 про спрощення доступу громадян до соцпослуг під час воєнного стану. Іншим важливим законопроєктом номер 7240 Верховна Рада України дозволила залучати іноземних спеціалістів для роботи в розвідці Міноборони. Відтепер іноземці можуть бути прийняті на військову службу до розвідки Міністерства оборони до 1 травня 2023 року. За відповідне рішення проголосували 352 народні депутати. Злагоджена робота та активна позиція депутатів неодмінно стане кроком до наближення нашої перемоги. Представники фракції «Рідне Закарпаття» продовжують працювати задля спільного блага всієї країни.